Привіт, глядачам каналу Сєва ТВ. Сьогодні хочу з вами поділитися корисною порадою від мого чоловіка. В чому вона заключається? Тут на днях коханому запропонували купити якусь супернову батарею. Я не зовсім спец, що це за батарея, вона вам зараз розповість. Одним словом, вона коштує велику суму грошей. Ми з ним поговорили, обсудили, що нам ця покупка зараз невигідна, тим паче, що у нас запорожець на даному етапі з існуючою батареєю нормальні показники показує. Коротше, до чого я веду? Що коханий погодився, що окей, це реально дуже дорога покупка і вона не настільки рентабельна. Тут проходить буквально 2 тижні, ми збираємося їхати на дачу. Сідаю я, значить, в машину, що я бачу? І бачу я, що в машині стоїть ось це. На німе питання в моїх очах, кохана дає мені відповідь. Сонечко, а я вже продав існуючу батарею, і тому ми більшу частину грошей вже якби зекономили. Ну це ще питання, чи зекономили, а відбили, розумієте? І що ти йому скажеш, розумієш? Ми зробили вигідну, значить, покупку, ми, да? Тобто я взагалі навіть не при ділах, ну побудова речення дуже правильна, ми. Тому, якщо раптом... Ми все разом робимо. Да, ваші жінки також вам там радять, чи не робити якихось покупок, можете користуватися цією порадою. Берете, продаєте все, що у вас уже є, і у вас типу немає вибору, і ви погоджуєтеся, що окей, ладно. Дуже нам потрібна була покупка нових акумуляторів. А тепер розкажи мені так, будь ласка, нащо вони нам були потрібні? От так, щоб я повірила, що вони варті своїх грошей. Навіть не знаю, як це сказати. Ти майже місяць ними бредив, погодився, що вони нам, в принципі, не потрібні, але все рівно купив. Що в них такого крутого, що треба їх було купувати? От щоб мене відлягло від душі, і я зрозуміла, чому я залишилася знову без шуби. Ти шуму хочеш? Хотіла, можливо. Тепер я вже не знаю, що я хочу. А може зими це залишилось півмісяця? Наглядайся, шуба на півмісяця. Дай, дай. Я погоджуюся. Що в них такого крутого, да? Перше. Ти ще так довго думаєш? Он, пішли глядачки вивчати, хазяйви. Що ти привіз? Летів цікаво. Що ти може важити? Бачиш, які вони привабливі. Усіх котиків цього світу приваблюють, так? І великих двоногих, і справжніх котиків. Давай, розказуй, мені цікаво. Я ж навіть відео знімаю, просто щоб як культурно себе поводити, я ж на відео не можу. Це як на допиті чувствую. Розкажи мені, чим ці гірші за ті. У них, по ідеї, вес такий же самий, як у цих акумуляторів. Тобто ваги ми не виграли, я зрозумів. Ну, ёмкость больше, почти в 2 раза. Вот, ещё у них фишка в чём? Они, по идее, должны отдавать больше тока. То есть, по идее, повинні, я зрозумів. Да, то есть это ещё не точно. Все, я зрозуміла. Ніхто в мире до меня это не проверял. Тобі пощастило, що я не вмію запікувати на відео. Вот, и мы уперлись в этом аккумуляторе, можно сказать, не в мощность мотора, ничего, в общем, а в мощность того, что... Как не мощность, а в только отдачу аккумулятора. То есть быстрее мы не можем поехать из-за того, что аккумулятор не позволяет отдать больше ампера. Тобто 4,5 до сотни це нам мало, да? Нам треба ще більше. Да. Да, окей. Ну, верно. Я тобі раджу, щоб ти зміг більше їхати, бо коханий. Вот, вот. И за счет того, что там больше емкость, а вес тот же самый, мы получаем самолет. Самолет, который, да? Да, самолет, который может, по идее, теоретически, по идее. Быстрее разогнаться, чем сейчас, и проехать чуть ли не в 2 раза больше по расстоянию. Ну так как они коштують в 2 раза дороже, ніж ці, то хай вони тільки не спробують вдвічі швидше поїхати. Не, ну двічі швидше вони не получиться поїхати, я думаю... А чому вони коштують вдвічі швидше дорожче? Вдвічі далі. А, тобто якщо, наприклад, пробіг 100, то він зможе пробігти 200. Дивись, Соночі, тут вже виходить з 10 секунд до 5 секунд. Кожна секунда – це мінус 1000 доларів з кармана. А з 5 секунд і до, там скільки, до 1 секунди, так? Це там вже йде арифметична прогресія. Навіть, я не знаю, як там, квадратична, не... Я гуманітарій, намалюєш мені це все на цьому, на листку і поясниш. Графік отак от іде.
Це що ти мені зараз пояснюєш? Це секунди, а це гроші. Що ми, типу, зекономимо, по ідею? Ні, це... Ань, даже ні. Окей, давай ще раз. Це смисл в тому, я тобі пояснюю, що чим, так сказати, швидше розгін до сотні, да? Наприклад, перейти з 10 секунд до 9 секунд, це треба потратити $1000. Зрозуміло? А щоб перейти з 5 секунд до 4 секунд, то треба потратити, ну, грубо кажучи, $5000. А щоб з 4 до 3 секунд, то треба $10000 потратити. Це ти мене на майбутнє настраєш, чи що я не розумію? А з 3 до там, менше ще треба там потратити. Ну, це так в автоспорті бензиновому. А як це в електроавтоспорті, да? В електричному, ще ніхто не знає. І по факту я являюсь першим відкривателем, тому що ну, на просторах України... Мій ти любознательний. На просторах України, да, наприклад, я перший, хто зробив автомобіль саморобний, який розганяється менше, ніж 5 секунд до сотні. Якось так. Ну, ми перші відкривачі, і тому, як сказати... Ми робимо, а всі остальні, типу, вже вчаться на наших помилках і роблять краще. Все? Зрозуміло, Сонечка? Так що, виходячи з цього, шубки тобі не бачиться. Я б на твоєму місці так би не раділа. Ну, хоч би для виду сльозу пустив. В наступному році. Як тобі таке? В тебе буде шубка. Можливо. Але це не точно. Ну що ж, одну частину, половину коханий вже відбив, тепер йому лишилося відбити другу, щоб спати спокійно зі мною поруч. І тому ми будемо продавати цю батарею, двигун від Запорожця, двигун від чого? Від Шевроле Спарка. Так, двигун від Шевроле Спарка. Так, кому цікаво, двигун від Шевроле Спарка, в принципі, він є в мене, є до нього полуосі, там валяються, оце от полуось до нього. Гарненько лежать. Ну так, гарненько лежать. Є до нього супертра, теж десь гарненько лежать. Ну окей, є. Так, є. І ще ми, напевно, будемо продавати усі диски. 100%. Це значить 100%. Так не хотілося. От. Усі диски, це диски... Новітек. Це Німеччина. Німецькі диски, 17 німецькі диски під розбалтовку 98/4. А розкажи, до речі, чому ми їх продаємо? Тому що ми їх замовили, а вони нам що, не підійшли, да? Підійшли. А, підійшли, окей. Так, да, добре. Це кохане так полюбляє. Вони нам підійдуть. А, вони йдуть, так. Да. А ми тебе ще $1000 вкинули. Я зрозумів. Ми продаємо. Тому, якщо ви хочете, щоб автор був живий, здоровий, не боявся їсти, так як готую йому ще я. Ще можемо продати оцей редуктор. Можемо, обов'язково. Тому... Від Audi... Від Audi, не пам'ятаю, це Audi Overroad, вроді би, А5 чи яка там, А4, ну не А5, які самі там це. Це 5 чи це 4. Аудіочний редуктор можемо продати. Одним словом, ми все гарно оформимо, викинемо на Алексі, силочки будуть під цим відео. І от, чим раніше це продасться, тим щасливіший буде і спокійніший, коханий. Тому, будь ласка, підписники. Так, двигун від Запорожця сказала? Так, сказала. Двигун від Запорожця 30, а може комусь треба? То це звертайтеся. Є акумулятори ці від Chevrolet Volta. В принципі, ну, як сказати, на автотранспорті я не рекомендую їх ставити, тому що вони один раз розрядилися в ноль. І їх я зарядив. Ну, в принципі, вони віддають там стільки кіловат, в них є нормально. Тобто до для сонячної батареї чи там ще для чогось, вони дуже але класні. Ж ми каталися навіть на них і навіть заміри робили. Вони ж да, ніби да. Добре працюють, хіба ні? Ні, вони добре працюють, але втратили трошки ємність. Ну, втратили ємність і трошки роздулися пакетики. Mm. Ну, в принципі, вони на Запорожці нормально працювали і ми на них переїжджали, не пам'ятаю, давно, там 70 кілометрів чи стільки. На цій батарейці, на нові батарейки від Вольта ми переїжджаємо 90 кілометрів. На цій батарейці ми переїжджали там 60-70 кілометрів.
Тобто вона нормально працює і ну, вона нам не підходить, тому що вона, ну, як сказати, вона не тримає ті токи, які нам треба. Ця батарейка теж ми вперлися в її максимум. І та батарейка, яка у нас зараз в багажнику лежить, от ця. Оця батарейка по тому, як заміряли внутрішній опір її, то вона дуже гарна. Да? Тобто вона повинна віддавати, ну, великі токи. Повинна. А як це буде дійсно, то ми перевіримо з коханою разом. Я кажу, ми. Ти чого, кохана? Цікаво, чому ми тільки коли стосується твоїх забав, а коли моїх, то я. Ти зараз про які забави. Що ти там без мене забавляєшся? Бач, ми ж разом забавляємося тут за пару сутків. Так, в мене замерзає дуже рука на вулиці, тому закінчу. Так, оператору треба шубка, якщо хочете, там скидайтесь на шубку для оператора, а якщо хочете побачити, ну, далі, як все. Ну так, коханий вже для запорожця, да, а ви для шубку для його дружини, яка знімає і да, в мінусах сложних з цим запорожцем, так? В смислі, в плюсах. Ну точно, в плюсах. Ну так, да. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хочете, щоб я залишився живим, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До речі, зараз ми приїдемо на Запорожці, там повністю заряджена акумулятор. Ми його трошки розрядимо до, ну, до тої степені, щоб його можна було транспортувати більш безпечніше. І все, і прокатнемося, і може покажемо це відео вам. Цікаво за цим спостерігати. Коханий, і які в нас плани зараз? Плани? Да, окрім того, щоб поштовхати запорожців. Хороші плани. Много людей спрашували, чому я снаружи не знімаю розгон, да, як він розганяється. Вот, зараз якраз хороша погода. А на вулиці порядка мінус, там, сколько то? Мінус 7, на вулиці порядка мінус 7. Сейчас мы выйдем напрямую сделаем пару разгонов и потом снимаем с него батарейку и везем ее на продажу. Все. Машинку закрываем. Сейчас все подключаем. Будем ехать. Добре, коханому умничати. А в мене рука вже відпадає тримати телефон. Да-да, коханий. Що там десь боємося, да? Він там на вушка нашептує. Да, слова кохання до тебе. Каже, так прикольно кохати винахідника. Ми завжди, коли приїздимо на дачу, то приходять усі сусідські коти. Усіх приваблі. Так трапилося, що коханий так гарно ганяв, але в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Коханий теж мені розказав багато компліментів, так як і я йому. І я самі класні розгони, на жаль, не засняла. Але ми поставимо нові батареї, так, отакої, і у нас буде набагато більше гарних кадрів. Да? Так що тепер він вже починає знімати ці батареї, які вже продані, як каже коханий. І ми будемо їх транспортувати. До речі, коханий сказав, що це сама клопітка робота з тих, що на сьогодні були. Бо він їх так старанно прикручував, приварював, а тепер він це все буде знімати.
Так, коханий? Як тобі було поганяти на Запорожця? Я бачила все-таки декілька відео, я встигла зняти, що він пробуксовував трохи, да? На... Він буксує, піздець. Не вистачає зацепа тебе, ну, погода, мінус 7. І, я не знаю, тебе колеса якісь або з більшим зацепом, або якось більш плавніше робити ход самого Запорожця, налаштовувати в контролі і цю подачу боку. Вот, він буксував, да, там це піздець страшно, особливо, коли він розганяється і починає тебе дергати, і ти такий вилітаєш вперед. І страшно, що він потім далі там теж так, він такий, так трошки починає тупити, і такий начну розганяється, такий, вроді би розгон затихає, а потім він знову такий взривається. І це ще страшніше. А дуже страшно, тому що дорога вузька, дорога, і вона не дуже рівна, і тебе так от калпаси, піздец, відчуття. Ну, все рівно, ти літав як ракета, такий, і звук теж такий був, типу, да, ну зараз буде ще швидше. Ти сьогодні максимально за скільки до сотні розігнався? Чи ти не робив заміри? Дай не дивись. Да? Ні, робив заміри, але не дивився, що там. А, ну, я там він не дуже ну так, ти коли вийшов, я тобі сказала, що я не зняла, то да, тобі було не до замірів, я розумію. Ви бачили в обличчя Коханова. Він такий, тобто ти не зняла. І в цей момент я йому пробачила те, що він купив без як, розмов зі мною, обговорення ті батареї. В цей момент в мене різко все перемінилося. Скажи, сонечка, кохана, я не винувата, да? Треба айфон з більшою пам'яті купувати, а ти купив 64, так? Да? Ну взагалі то так, да. Добре, що ти це розумієш, це не я винна. На 512 треба брати. Хоча б. Тобто на місяця 34. Ну і не було б таких проблем. Або давай оце, будемо сховище в iCloud придбаємо і будемо користуватися. Котико, ти взагалі мовчи, ти купив батареї дорогі, так що все. Да, а сховище в iCloud, це взагалі пилиночка. І шубка теж пилиночка, так? Пилинка до пилинки. Да, до речі, шубка це я утрирую, насправді я не хочу шубку з натуральної шкіри. Ну, це смисл в тому, що щось собі хочу. Ну да. Ну все, ми, коротше, відкручуємо. Загружаємо. А, до речі, ти ж вже відкрутив, а казав, що це найклопіткіша робота. Там спереді самий важкий сук. Все, зрозуміло.